привіт! З вами Юля на YouTube-каналі The Watch. Як і обіцяла, сьогодні буде добірка. Якщо чесно, коли я пишу тексти для огляду або складаю топи, іноді почуваюся не до кінця у своїй тарілці. Тому що левова частка оглядів та добірок суто чоловіча. Все, що стосується історії та бекграунду, можу без проблем дослідити, розписати та розказати. А от деякі речі я відчути не можу, тому що я ж не міряю ті годинники на свої зап'ястя. І комфорт носіння ніяк не оціню. Проте не хвилюйтесь, в цьому випадку я не беру щось просто з повітря, а збираю відгуки від колег чи близьких друзів або постійних клієнтів. Ну і, звісно, приправляю це своїм баченням та відчуттям естетики та відповідності тим чи іншим критеріям. Однак сьогодні зовсім інша справа. Добірка годинників буде жіноча. І тут я і сама примірюю та оціню як мінімум половину моделей. Іншу половину мірятиме наша Іра або Софі. Ви могли бачити наших дівчат, якщо бували в гостях в нашому магазині або підписані на наш інстаграм. Майже 2 роки тому я робила жіночі топ-годинників. Що я можу сказати зараз? Якоїсь революції асортименту, на жаль, не відбулося. Принципово нового підходу брендів до жіночих годинників я особливо не бачу. З іншого боку, є кроки в потрібному напрямку. Наприклад, у Longines в серіях Legend Diver та Spirit з'явились моделі в меншому розмірі корпуса, який можна розглядати як унісекс-варіант, в тому числі і для жіночого зап'ястя. Tissot розширює серію PRX з моделями в корпусі 35 мм, в тому числі механічними, які позиціонуються як унісекс. Більш того, наступного року нас чекають несподівані релізи жіночих годинників Seiko. Я вже знаю, що там буде, а от вам прийдеться чекати офіційних релізів, бо ця інформація конфіденційна і до презентації не розголошується. Коротше, справа по жіночих годинниках іде. Не так швидко, як би хотілося, але як є. Ну що ж, мені годі теревенити, і давайте переходити до наших жіночих годинників. Деякі екземпляри будуть для вас очевидними, а от дещо ви точно не очікуєте. Хочу почати сьогодні з Longines і поясню чому. Останнім часом помітила, що трохи втомилась від габаритних напівспортивних жіночих годинників. І хочеться носити щось маленьке, легке, елегантне і класичне. І хто-хто, а Longines точно має що запропонувати за такими критеріями. Саме тому в огляді опинився годинник з колекції Le Grand Classique de Longines. Як на мене, це топова жіноча колекція. Супер тоненька, елегантна і тендітна. Все, що я наразі хотіла б бачити в годиннику. Конкретно наша модель має неймовірний циферблат винного кольору з градієнтом. Майже чорний по краях і світліший в центрі. Симетрію циферблата нічого не порушує. Дати немає, а тільки тонесенькі стрілки і мітки інкрустовані діамантами. Діаметр корпуса складає 29 мм, а от товщина всього 4,5. Навіть зважаючи на те, що це кварц, показник товщини все ж вражаючий. Сталевий браслет з багатьох дрібних ланок дуже пружний та приємно охоплює зап'ястя. Le Grand Classique de Longines для мене чиста класика. Тому показник водозахисту в 30 метрів зовсім не лякає. До речі, в асортименті Longines є і інші розміри моделей. Також є варіації без інкрустації, тож майте на увазі і такі опції. Рухаємось далі, і тут я запропоную вам кварцевий годинник Certina DS6. Головна особливість саме цієї моделі – вставки сталового браслета з блискучої чорної кераміки. Вони класно гармонують з чорним матовим циферблатом, який, до речі, також має цікаву стилістику та розташування арабських цифр. Щось на кшталт секторного циферблата, але не зовсім. Ця модель мені подобається через свою лаконічність. Немає ані діамантів, ані перламутру, який досить часто використовують для декора жіночих моделей. Це непогано, але раптом вам набридли такі рішення. Ось вам чудова 100-метрова сертінка в сталевому корпусі діаметром 35 мм і товщиною 7,5. До речі, кераміка має не тільки візуальну привабливість. За рахунок легкості цього матеріалу, годинник також стає значно легшим і комфортнішим на руці. Яка жіноча добірка обійдеться без Tissot? Це ж просто неможливо. Якщо чесно, я особисто довгий час вважала його більше жіночим брендом через те, що мені не дуже подобався чоловічий асортимент. Але останнім часом я трохи змінила думку і знаходжу гарні чоловічі моделі. Проте річ сьогодні не про них. Отже, першим варіантом від Tissot буде, як на мене, очевидні Tissot PRX. Беру кварцовий варіант, бо механіка трошки для мене товстенька.
Однак, якщо вам ок, можна дивитись і в сторону механічних. До речі, ви знали, що ключовим фактором збільшення продажів TSO стали саме PRX? В звіті від Swatch Group так і пишуть. Але дійсно модель вийшла трендова і досить універсальна. Напівспортивний корпус тонно з рубаними гранями можна надіти і під джинси, і під плаття. Обробка корпусу діаметром 35 мм сатинована, блищить тільки тоненький рант. Блакитний циферблат під сапфіровим склом виконано в стилістиці сонячні промені. Для більш комфортного носіння TSO додали люмна стрілки і нітки, а також просту апертуру дати без рамки. Приємний інтегрований браслет має сатинування та розкладну застібку метелик. Водозахист 100 метрів. А тепер готуйтесь по-справжньому дивуватись. Я вирішила додати вінтажний годинник кулон Hamilton American Classic. Може згадаєте, є такий фільм «Алея кошмарів» з Бредлі Купером та Кейт Бланшетт. Так от героїня Кейт носила подібну модель тільки не кулон, а браслет на золотистому корпусі. На перший погляд здається, що годинник тільки на збарахолки десь на Петрівці. Але насправді це штука з історією. На початку 900-х годинник кулон був підвішений на ланцюжку, часто з китицями, прямо як у наших Хамільтон. Більш того, був навіть спеціальний термін, що визначав такий тип годинника. Його називали сутуар, в перекладі з французької «довге намисто». Якщо вам здається, що це якийсь крінж, майте на увазі, що цього року у своїй версії презентували Жоже Лікультер, П'яже та Ван Кліф та Артлс. Цінники, правда, трохи інші, але то таке. До речі, якщо кулон для вас занадто революційне рішення, Хамільтон додали в комплект тонесенький золотистий браслет. Взагалі, сам годинник дуже малий. Габарити 15 на 19 мм, при цьому товщина не маленька і складає 8 мм. Не всі колеги мій вибір схвалили, але мені цей бабусин годинник сподобався. Виринаємо з архівів на поверхні сучасності з Casio G-Shock, які отримали назву Casio O. Особисто у мене відношення до Casio G-Shock досить стримане. Купою функцій, які там є, я не користуюсь. Трьохстрілочний годинник – це мій абсолютний фаворит. Мій стиль життя не передбачає екстремальні умови, тож підвищена ударостійкість у мене не в пріоритеті. Проте ця модель, як на шоки, досить акуратна. Габарити складають 40 мм при товщині 11. Рожеве золото для сталевого корпусу та ніби сатинованого золотистого циферблата також виглядає по-гарному яскраво. Якщо на відміну від мене ви будете користуватись функціоналом, знайте, що там є декілька будильників, секундомір, таймер, другий часовий пояс та підсвітка. Скло в цій моделі мінеральне, водозахист стандартний джушоковий 200 метрів. Трохи інший спортивний стиль пропонує нам Seiko. Культовість колекції Seiko 5 Sport сумнівів не викликає. Але більшість відомих моделей – то все чоловічі. Однак Seiko вирішили залучити і жіночу аудиторію, тож випустили спортивну жіночу версію в маленькому корпусі. Отже, наш перший механічний годинник в добірці зроблено в сталевому корпусі діаметром 28 мм і товщиною 11,2. Одразу попереджаю вас, що таке співвідношення робить модель досить товстенькою. Враховуйте це в процесі вибору. Переливчастий синій циферблат під склом Hardlex зроблено в стилістиці сонячне проміння. Він вміщує величенькі, але дуже читабельні мітки і стрілки в дайверському стилі. Їхні обриси, як і лого Seiko, виконані в кольорі рожевого золота, який приємно гармонує з синім. Всередині тут маємо калібр 2R06 з ручним та автоматичним заводом та запасом ходу 41 година. Водозахист складає 100 метрів. Стандартний показник для Seiko 5 Sport. Класика була, спорт також, і навіть вінтаж уже у нас з'явився. А де ж фешн? Так ось він, додаю годинник Gucci Grip. З нашого досвіду, найбільш популярними жіночими моделями є різні варіації браслетних бджілок. Проте в нашу добірку я вирішила не додавати цей очевидний варіант і обрала досить самобутній Gucci Grip. Його особливість – унікальний корпус, що нагадує ваги, та цікавий спосіб відображення часу, який забезпечує механізм Jump Hour без традиційного циферблата зі стрілками. Одразу скажу, що цей годинник я сприймаю виключно як прикольний аксесуар. Час на них дивитись не дуже зручно, потрібно трохи напрягти мізки. Проте він однозначно виглядає цікаво. Цю модель виконано в корпусі 35 мм, хоча є і більші версії 38 мм. Також є і браслетні варіанти, але мені чогось зайшла саме ремінцева. Хоча я антифанат ремінців, бо вони завжди топорщаться у мене на руці. Йдемо далі і маємо напівспортивний варіант від швейцарського бренда Maris Lacroix. Я б не назвала Maris брендом однієї колекції, як дехто називає Audemars Piguet,
Проте, безумовно, найсильніші позиції в асортименті займає все ж Acon. Тому і наша жіноча модель буде з цієї колекції. Досить нещодавно Maryse оновив кварцеві версії Acon. І тепер вони більше схожі на механічні аналоги, хоча і не повністю ідентичні. Головний елемент, який відрізняє кварц – циферблат, виконаний в стилістиці сонячні промені. В механіці ж ми бачимо вафельний цифр або перламутровий. Сталевий корпус діаметром 35 мм і товщиною 8,7 має все ті ж характерні насічки на ранті із брендованою заводною головкою у формі гвинта. Під сапфіровим склом з антивідблиском маємо читабельні сріблясті мітки подовженої форми та стрілки форми батон. Обидва елементи люмінесцентні. До корпусу маємо інтегрований каучуковий ремінець із системою швидкої заміни з класичною застібкою пряжкою. Через те, що дизайн з уклоном в спорт, то й водозахист відповідний 100 метрів. Якщо не хочете каучук, є і браслетні моделі. Більше можна подивитись у нас на сайті. Після спорту я знову запропоную вам класику. Тепер від швейцарського бренда Frédéric Constant. І знову я вирішила йти непротореною доріжкою і замість браслетної взяла версію на довгому шкіряному ремінці, який обертається навкруги руки. Загалом ця кварцова модель виконана в стилістиці Art Deco, який був популярним у 20-ті та 30-ті роки 20-го століття. Бачите, щось мене потягнуло в сторону давнини. Мабуть, роки дають про себе знати. Особливість і стилю, і цього конкретного годинника – закруглені вигини та кути на основі геометричних фігур, які можна розгледіти в обрисах корпуса. Корпус з обробкою монетного краю виконано з нержавіючої сталі з габаритами 30x25 в діаметрі та при товщині 6,77. Окремої уваги заслуговує циферблат. Центральна частина зі стрілками в стилі брюге прикрашена гіліоше. На зовнішній маємо перламутровий фон з витягнутими римськими цифрами, які мені чогось нагадують Сальвадора Далі з його текучими годинниками. До речі, його робота «Постійність пам'яті» написана в 1931 році, якраз в період розквіту арт-деко. Заводна головка у формі маленької цибулинки прикрашена кабушоном. Дуже елегантний годинник, як на мене. Якщо ремінець то не ваше, є браслетні версії, а також варіації з діамантами. Зараз усвідомила, що ще не було дрес-вотч. Чогось не суперкласичного, але такого, що в гарному сенсі привертає увагу. І тут, на мою думку, ідеальний кандидат – це Seiko Presage із серії Cocktail Time. Минулого року вони оновили жіночу модель. Зробили її меншою, тож тепер діаметр складає 30,3 мм. Також змінили і циферблат. Замість променистої текстури тепер його прикрашають хвильки, які виходять з центру у формі пелюстків. Знаєте, на що це посилання? На пінку коктейлю, який тільки-но приготували. Як ви розумієте, носіння такого годинника передбачає знайомство з барною культурою. До речі, ця модель присвячена коктейлю Pink Lady. Під опуклим склом Hardlex схована ще одна відмінність від попередніх моделей Cocktail Time. 8 діамантів поряд з мітками в кольорі рожеве золото, що нагадує ніжку коктейльного келиха. Це механіка з ручним та автопідзаводом, яка має запас ходу 41 годину. Водозахист не базовий, але й невеликий – 50 метрів. Ще один екземпляр, який я б також додала в категорію «Dress-watch» – це напівскелетон Hamilton Jazzmaster. Мені дуже подобаються м'які обриси корпуса з деякими напливами поряд з вушками. Діаметр складає 36 мм, товщина – 10. Перламутровий циферблат відкриває частини механічного калібру H10 із запасом ходу 80 годин. Сріблясті конічні мітки без люму, а от стрілки – люмінесцентні. Годинник має приємно виконаний сталевий браслет з 5 ланок із застібкою метеликом. Водозахист – 50 метрів. Ще один лаконічний класичний варіант запропоную вам від Tissot. Компактна кварцова модель з колекції Classic Dream виконана в полірованому сталевому корпусі діаметром 28 мм і товщиною 7 мм. Читабельний білий циферблат з римськими цифрами, сапфірове скло, наявність дати. Всі деталі поділи, але при цьому за досить приємною ціною. Буквально недавно в Україну приїхали цікаві новинки від швейцарського бренда Balma. Попри те, що сам по собі Balma – це фешн-бренд, годинники виробляються концерном Swatch Group, тож щодо рівня якості сумнівів немає. В Balma багато суто класичних моделей, але я взяла досить універсальний варіант і, до речі, комбінований з вставками кольору рожеве золото. Корпус невеликий, діаметр складає 30 мм, товщина 6,5. Циферблат під сапфіровим склом знову з перламутром, але що робить? Годинникові бренди полюбляють це рішення. Окрім цього, 8 міток інкрустовано діамантами.
В цій моделі симпатичний п'ятирядний браслет із закругленими ланками та вставкою PVD. Водозахист годинника складає 50 метрів. Завершу добірку жіночих годинників ще однією свіженькою новинкою від Longines – новими міні-Dolce Vita. Як і в Frederic Constant, тут знову маємо посилання на період Art Deco. Але якщо Фредді в той період ще не існувало, то Longines вже виробляв годинники в цій стилістиці. Саме модель 27-го року стала натхненням для сучасної колекції Dolce Vita, а тепер і для її мініатюрної версії. Прямокутний корпус має ширину 21,5 мм, довжину 29 і товщину 6,75 мм. Циферблат прикрашений гілішем Flink. На ньому відблискують сині воронені стрілки та великі римські цифри. Також циферблат має маленькі секунди на додатковому, дещо втопленому індикаторі. Ще одна деталь, яка мені подобається – це браслет, який ніби складається з маленьких цеглинок. Завдяки такій дрібнозернистості еластичний і гарно сідає на зап'ястя. Всередині встановлено кварцевий механізм, а водозахист складає 30 метрів. Ну що ж, моя добірка добігла кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво її подивитися. Більш того, я сподіваюся, що вона зможе полегшити вибір чи хоча б дати якісь орієнтири. Я намагалась торкнутися різних стилістик, типів механізмів, додати як браслет, так і ремінці. Як завжди, наголошую на тому, що в ідеалі приміряти декілька варіантів, щоб точно впевнитись в тому, що підходить саме вам. Якщо ж обираєте в подарунок, задача стає складнішою, але не безнадійною. Від вас потрібно провести серйозну попередню підготовку, щоб виявити потреби та побажання. Від нас – врахувати їх та порекомендувати вам гарні варіанти. До речі, всі лінки на годинники з цінами будуть в описі до відео. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі за тиждень. Па-па!